Мешканці селища Студениця, що на Житомирщині, ж тепер мають користь від відремонтованої амбулаторії. Проєкт ЄСПРО «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» став засобом, який згуртував селян у розв'язанні власних проблем. Лише половина необхідних на ремонт коштів була забезпечена можливостями проєкту, решту ж спільно шукали у місцевому та обласному бюджетах і серед власних внесків селян. Вітаємо вас, короваї! Вальтер Треттон, радник посольства ЄС в Україні, завітав до селища Студениця на Житомирщині, аби на власні очі побачити результати впровадження Європроекту. Місцевий лікар пояснює, це вдячність за підтримку. Місцева амбулаторія давно не бачила ремонту, а левова частка бюджету витрачалась на опалення. Тому стояло питання, як бути далі, іти по шляху скорочення штату чи іти по шляху збереження енергоносіїв. Початком змін у громаді вважають рішення взяти участь у проєкті ЄС «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Тепер у сільському шпиталі вдалося поміняти вікна та опалення, зробити косметичний ремонт і навіть придбати медичну апаратуру. Поставили ті два котли тут, топимо на твердому топливі. Фактично для того, щоб зберегти температурний режим, нам потрібно в пределах 15-20 тонн вугля. Керівник проєкту Денис Полтавець пояснює механізми його дії, а саме стимулювання громади до вирішення місцевих проблем. Проєкт ЄСПРООН забезпечує половину бюджету, решта – внески місцевих жителів і бюджети різних рівнів. Цей грант він не може перевищувати 10 тисяч доларів або 50% від загального бюджету проєкту. Решта коштів, 45% або більше, очікується від районної влади, скажімо так, і до 5% або більше очікується, власне, від внесків безпосередньо громадян. Місцеві жителі розповідають, нещодавно у селищі не було навіть автобусної зупинки. Але досвід участі в проєкті ЄСПРООН надихнув місцевих створити громадську організацію «Довіра». Можна зробити, що люди повірять. Вони спочатку не вірили, а потім, як побачили результат, то й повірили. Я знаю, що на цю зупинку, точно знаю, громадою зібрали 8 тисяч. Да, так люди, хто скільки міг, хто 20, хто 100. Хто 50, хто скільки міг, стільки вкладав. Ми люди такі сільські, ми віримо, що буде краще, що буде. Надіємося. Ми надіємося, що буде все добре. Вальтер Треттон пояснює, що завдяки таким проектам громади стають на шлях самоврядування, а ефективне енергозбереження допомагає зекономити газ. Ми зацікавлені у підтримці таких проектів, адже це хороший символ співпраці ЄС та України. Велика кількість газу, який Україна закуповує у своїх сусідів, просто втрачається через застаріле обладнання. І такий проект навчає українців не лише як здружити громаду для вирішення проблем, а й як ефективно зекономити і зберегти газ чи інші енергоресурси. Засвітилися зірники, світом ясним на село, квітне наша Студениця, осявай життя добро. Починаючи з 2011 року на Житомирщині реалізуються 24 мікропроекти ЄСПРООН. У 6 районах області загальним бюджетом близько 4 мільйонів гривень. Внесок, зібраний у сільських громадах, становить майже 200 тисяч гривень.